Збільшити кількість ПЛР-тестів на COVID-19. В обласній лікарні імені Мечникова днями з'явилися нові високошвидкісні центрифуги. Нове обладнання для лабораторії лікарні подарував голова обласної ради Святослав Олійник. Чиновник розповів, за рахунок бюджету допомогти установі було б значно довше. А обладнання потрібно зараз. Нове американське обладнання – дві високошвидкісні центрифуги. Вони, за словами фахівців, допоможуть збільшити кількість проведених тестів ПЛР приблизно на 50%. Головна мета, зазначає очільник обласної ради, якнайкраще пройти цю епідемію і бути напоготові до можливих інших. Ми на базі наших комунальних закладів, це і лікарня імені Мечникова, це і центр СПІДу, де у нас є достатньо кваліфіковані міцні лабораторії, ми зараз їх повністю доукомплектовуємо для того, щоб ми отримали найпотужнішу базу лабораторних досліджень. Справа в тім, що ця епідемія, дасть Бог, колись вона завершиться, але ми повинні бути готові.